Літературна премія «Книга року 2017» знайшла своїх лауреатів. У конкурсі, що проходив вже в 19-й раз, взяли участь 23 чернігівські автори у 5 номінаціях – наукова та науково-популярна література, поезія, проза і книга для дітей та юнацтва. Кожен з них подарував бібліотекам Чернігова кілька примірників своїх книжок, щоб оцінити їх могли і звичайні городяни. Переможців визначали члени журі, до складу якого входять відомі фахівці нашого міста – це історики, науковці, літературознавці, письменники, бібліотекарі. Переможцями стали ці учасники, які отримали найбільш схвальних відгуків від громадськості міста, які провели найгучніші презентації, які забезпечили українське краєзнавство, популяризацію своєї творчості. Майже звичною стала перемога у цьому конкурсі для Михася Ткача. Він отримував призи у 2006, 2007, 2012 роках і сьогодні теж. Його книга «У проміжках дерев», видана власним коштом, настільки сподобалась і критикам, і читачам, що посіла перше місце у номінації «Проза». У ній містяться воєнні оповідання і про Схід, і про Другу світову. Я на Сході не був, на жаль, це не довелося, але розмовляв з багатьма людьми, які там були, з хлопцями, які повернулися звідти, з їхніми батьками, родичами і так далі. Ось на основі цих всіх вражень я написав. Це вже не перше подання увійшли сюди. У мене перед цим вийшла книжка «Зойксови», там вона присвячена саме війні на Сході. Усім лауреатам дісталися дипломи, цінні призи та квіти, а тим, хто посів перше місце, ще й грошова винагорода.